Миколаєві триває низка культурно-освітницьких заходів напередодні святкування Покрови. Цього разу до козацьких звичаїв та традицій долучились наймолодші жителі нашого міста. Вихованці дошкільного закладу номер 20 – звичні гості міського палацу культури та урочистих подій. Малеча активно долучається до усіх святкових та ігрових програм. Особливою популярністю користуються саме козацькі розваги. Ми вже третій рік поспіль проводимо це свято. Живемо такі часи, які викликають неабиякий інтерес до нашого минулого. І зараз ми знову переглядаємо і згадуємо свою історію, це дуже добре. І, як бачите, ми працюємо з дуже маленькими дітками, це дошкільнята, старші дошкільнята. Вихователі розповідають, діти дуже старанно готувалися до свята. Малеча чепурилась, приміряла народні костюми та вивчала нові танцювальні рухи. Згодом діти сформували команди. Малеча грала у традиційні українські забави, перевіряючи власну швидкість, кмітливість та згуртованість. Організатори свята запевняють, розважальна форма – найкращий спосіб виховання молодого покоління. Наші національне коріння – це ми і є, що ми маємо надати нашим дітям думку про те, що ми без наших національних традицій, ми нічого. І все, що ми маємо зараз, сьогодні, це все, що зросло з нашої історії. І це наше майбутнє. Маленькі миколаївці вже й самі можуть дечому навчити дорослих. Так шестирічна Валерія жваво розповідає про козаків. Козаки – це вільна людина. Вони зв'язалися з злодіями. Організатори козацьких розваг планують і надалі влаштовувати такі заходи для малечі. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.